Друзі, є така цікава тема продажа, оренда житла в Сонячному березі. Подивіться, які ціни. Я підійду. 46 тисяч апартаменти площею 71 метр квадратний. 41 тисяча апартаменти 45 метрів квадратних. Так, 37 тисяч метрів квадратних. А то що, 36 тисяч, 36, 30 тисяч. О, 19 тисяч доларів. Ні, євро, євро. Другий поверх 42 метри квадратних. 21 тисяча, 23, 20, 33. 6 тисяч євро, друзі. 20 метрів квадратний на третьому поверсі. Отак, з басейном. З закритою площадкою. 21 тисяча, 125 тисяч, мені то забагато для нас. Але 284 метри квадратний. 49 тисяч, 21. Отключайте. Оце так. Дешевше, ніж у Львові.